Всім привіт, дорогі друзі! Зимове трансферне вікно в УПЛ триває, і сьогодні ми говоримо про офіційно підтверджені переходи. Шахтар вже нарешті офіційно підтвердив трансфер ще одного бразильця за великі гроші. Також ми поговоримо про перших в історії клубу ЛНЗ легіонерів, теж хороші трансфери були зроблені, ну і посилення, знову ж таки, Полісся, яке підписує з гравця збірної України. І інші трансфери ми в цьому відео будемо обговорювати, які вже офіційно підтверджені станом на 27 січня. Тому, друзі, перед початком обов'язково поставте лайк, відмітьтеся, що ви дивитеся зараз це відео, ну і тим самим буду бачити вашу підтримку. Також напишіть в коментарях, які трансфери ви ще чекаєте і в які клуби ви хочете, щоб ці трансфери відбувалися. Ну і також напишіть топ-3 зимових трансферів чемпіонату України, які вам найбільше сподобалися. В коментарях цікаво вашу думку почитати. Рекомендую подивитися минуле відео на нашому каналі, де ми якраз обговорювали майбутні трансфери Шахтаря. Ми говорили там про хорвата Батуріну, про бразильця, якого вже офіційно Шахтар підписав, але тоді ще не було офіційно про це оголошено. І там ми детальніше обговорювали, що це за футболіст, якого профайла. Але нарешті Шахтар повертається до тих трансферів, які були раніше, тобто знову збирає команда там Даріо Серни-Палкіна, Ахметова, плеяду із бразильців. І от другим зимовим новачком після Кевіна став 20-річний центральний атакувальний, як підтверджує Шахтар, півзахисник Марлон Гомес. Контракт розрахований до кінця 28-го року. І також повідомляється, що сума трансферу склала приблизно 12 мільйонів євро та ще 4 мільйони передбачені бонусами. Марлон – це вихованець клубу Васко да Гама, за першу команду якого він дебютував у липні 22-го року і загалом провів 45 матчів у всіх турнірах, забивши 2 м'ячі та віддавши 3 асисти. Має також виступи за молодіжні збірні Бразилії від 16 до 23 років. Тобто, ну, футболіст якісний, і Шахтар вже вплатив по факту сіки за Кевіна, там 12 плюс бонуси, да? І тут так само 12, тобто це вже 25 мільйонів, якщо з бонусами, то це 30. Серйозні придбання Шахтар зараз робить, і це реально заявка вже на Лігу Європи, скоро матч з Марселем, ну і також на чемпіонство, а далі буде видно. Якщо коротко, друзі, цей футболіст на трансфермаркт коштує 6 мільйонів, за нього платили, звісно, в 2 рази більше, як і завжди за футболістів молодих талановитих із Бразилії. Марлон Гомес, скоріш за все, буде конкурувати з Артемом Бондаренком. Навряд чи це пряма заміна Судакову, тому що ми вже говорили в минулому відео, що це футболіст, який може закрити 3 позиції в центрі поля. Він може грати опорником, він може центральним півзахисником, атакувальним півзахисником. Тобто це гравець, який вміє все в центрі поля, вміє відбирати м'ячі, знає, як це робиться, вміє грати як і в вертикальний футбол, так і, в принципі, як і любий бразильці, дуже технічний гравець, який може сам обвести. Тобто доволі універсальний, фактурний, 1,84 м, да, трохи худорлявий, але гравець, я думаю, для конкуренції Бондаренко, а можливо і під основу, щоб Бондаренко точно не відчував себе так легко, як він зараз, мені здається, себе відчуває, тому що конкуренції на тій позиції в нього фактично не було до цього, зараз вона є. Шахтар від цього стане тільки сильнішим. Далі ми чекаємо, можливо, на або відхід Судакова, або на ще один трансфер, посилення центру поля. Це якраз хорват, про якого ми теж говорили, але він буде коштувати Шахтарю трошки більше грошей. Переходимо зараз до ЛНЗ Черкас, який оформив перші в його історії трансфери, історичні трансфери легіонерів. Першим легіонером в історії цього клубу став камерунець, нападник 20-річний Моло Бессала. Клуб не розголошує деталів там переходу та терміни контракту, але цей молодий камерунський форвард до цього грав в Естонії, в Левадії. Він там був одним із основних форвардів, зіграв 39 матчів, записавши до свого активу 13 голів та 2 асисти. Доволі непогана статистика для молодого форварда. Я, в принципі, переглянув нарізки з цим нападником. На трансфермаркт він коштує 300 тисяч, 1,81 м, знову ж таки, центр-форвард, 20 років, ось, будь ласка. Він може і з флангу грати, закривав позиції там різні в Левадії, і навіть був засвідчений в лізі конференції, тобто грав в кваліфікації, а це вже означає, що, ну, футболіст
більш-менш якісний. Що можна сказати? Я не побачив там якоїсь шаленої швидкості Самуеля Ето, наприклад, але це гравець, який дуже добре завершує атаки. Тобто це гравець ідеальний для вертикального футболу, він просто для цього призначений. На нього можна закидати за спини центральним захисникам суперника, і він буде від них втікати. Йому вистачить швидкості для того, щоб втікти і завершити епізод з забитим м'ячем. Тобто це гравець якраз для завершення, цього й не вистачало Ланза Черкасам, тому що ну, до цього в них був Прядун, був Хобленко, в яких були проблеми з реалізацією, особливо Хобленко, який мало забивав. Так само і Прядун, не сказати, що супер бомбардир зараз до цього був в ЛНЗ, тому підписується на цю позицію форвард, який вміє забивати, який знає, що це таке, який дуже атлетичний, до речі, тобто це гравець перспективний. Подивимося, що вийде, і отака от приставочка перша в історії. Ну, хочеться, щоб перше враження в ЛНЗ було позитивним від цього футболіста. Другим в історії новачком і легіонером для ЛНЗ Черкас став футболіст із Ізраїля. 23 роки. Арадбар звати цього гравця. 1,86 м. Фактурний центральний півзахисник, який до цього грав в, ну, звісно, в Ізраїлі. Потім його забрав в Цюріх. Проатакувальний, тобто це креативний футболіст, який звик грати на команду. І дуже здорово він грає в пас. Це гравець, який може зіграти головою, йому зріст дозволяє, тобто правоногий гравець. Не сказати, що в нього була якась шалена статистика в цьому сезоні, він забив тільки там за 8 матчів один гол, і зараз він уже є гравцем ЛНЗ Черкас. Але це посилення центру, це те, чого не вистачало взагалі ЛНЗ, тому що, ну, команда дуже досвідчена. От ЛНЗ Черкас, це там, по-моєму, наряду з Оболоню, це самі старші команди взагалі в УПЛ, по факту. І ми подивимося, що зможе цей Арадбар, але можна зазначити те, що це гравець молодіжної збірної Ізраїля. Він за неї там грав чимало матчів. Ну і ось, будь ласка, і підтвердження. Рибалка 33 роки, Банада 31 рік. Є молодий, звісно, Копел, але я не думаю, що він сильно вражає. Віталій Бойко більше про атаку, Тищенко 25-26, тобто це вже сформовані футболісти. Також є Олійник, тепер додався ще й Бесала, непоганий форвард знову ж таки, і в них ще є Нич на позиції форварда, Прядун, тобто це хороша конкуренція на цій позиції. Хобленко вже пішов, тому що він був в оренді, посилення центру поля. Я думаю, що для ЛНЗ це не останній трансфер в УПЛ. Ну і треба зазначити, що третім трансфером ЛНЗ Черкас був Євгеній Кучеренко. Це гравець, якого ми мали змогу бачити за Ділу, яка грала проти нашої Ворскли. І, будь ласка, Ділу розбирають зараз, да, там форвард Ковталюк перейшов у Ворсклу якраз. Голкіпер, українець, який грав в грузинській Ділі, Євгеній Кучеренко, перейшов в ЛНЗ Черкаси, тобто ще й голкіперську позицію посилює, 24 роки людині. До цього він був вихованцем там Ю-17 у Шахтарі був. Потім в нього була Португалія, був Казахстан, Грузія, і зараз він повертається. Він був в Колосі, до речі, в системі Колоса. І зараз повертається в Україну, вже в ЛНЗ Черкаси, доволі фактурний, високий голкіпер. Подивимося, чи він буде основним в цій команді. Ну і, до речі, про Арада Бара ще трошки можна сказати. Про ізраїльського футболіста, який перейшов все-таки за реальні кошти в ЛНЗ. За нього вплатили 250 тисяч євро. Контракт до 26-го року у нього, він є вихованцем академії Макабі Петах Тікви, де й дебютував на професійному рівні. У Цюріху він опинився 23-му за 370 тисяч євро. Він тоді перейшов і провів за першу команду 2 матчі, а також 6 разів виходив за Ю-21, де відзначився одним забитим м'ячем. За юнацькі та молодіжні збірні він відіграв 24 матчі, забив 5 голів і, в принципі, ось така у нього статистика, друзі. Він тільки розпочинає свій шлях в великому футболі, можна сказати, на такому рівні, але людині вже 23 роки. Тому час розпочинати якраз в Україні. Наступний трансфер, про який стало відомо буквально пару днів тому, про Богдана Михайличенка, який перейшов в Полісся. Ну, це гравець серйозного рівня, друзі, це гравець збірної України. Це гравець, який пограв в найкращих клубах України, Динамо, Шахтар. Пограв на рівні Ліги Чемпіонів, пограв в Європі навіть. Тому, про що тут говорити, Полісся робить топові трансфери під завдання брати серйозні місця, тобто брати там срібні нагороди, да, перше, друге, третє місце, будь ласка. І Богдан Михайличенко дав Динамо Загреб, він перейшов, в нього там не склалося, був конфлікт з тренером, йому повідомили, що він не потрібен команді, і зараз він опиняється в Поліссі. І з ним, до речі, Динамо Загреб розірвали контракт, йому 26 років,
І, в принципі, по лісі він дістався безкоштовно, можна сказати. І єдине, що стверджується, що новачок Полісся Богдан Михайличенко отриматиме близько 30 тисяч доларів на місяць. Крім того, житомирський клуб заплатить гравцю підйомні в районі річної зарплати за підписання контракту у статусі вільного агента. Також будуть прописані бонуси за потрапляння в Єврокубки. Тобто Богдан Михайличенко, я думаю, за цей трансфер отримав від цього трансфера тільки плюс. Він отримає ігрову практику, він точно буде основним в цій команді. Я думаю, це серйозне посилення захисних даних. Плюс Богдан Михайличенко дуже подобався своєю грою саме на атаку. В Шахтарі він дуже здорово себе показував. І в збірній, в принципі, в деяких матчах. Тому, Полісся робить серйозну заявку на захід в топ-3 УПЛ. І буквально під час запису цього відео Полісся робить ще один трансфер, офіційно підтверджений на Трансфермаркт. Вільним агентом, чи що, я не знаю, переходить до них форвард Денис Ндукве. Друзі, 23 роки, 1,80 м. Футболіст, який виступав за Звягель, тобто це гравець із системи Полісся, зрозуміло. Не знаю, можливо, його просто на підвищення взяли, тому що Звягель виступає в другій лізі. Як ви бачите, Ндукве там наколотив нормально голів. Кубку України 3 матчі, 1 гол. І в самій другій лізі 16 матчів, 15 голів. Тобто це найкращий форвард зараз другої ліги. І він зараз іде на підвищення, давати конкуренцію Арієлсону, давати конкуренцію прямо зараз Бутківському. Тобто це ще одне підсилення. І футболіст, слід зазначити, з українським паспортом, він був у системі Металіста, грав там в Арсенал, грав за 19-25, Краматорськ, була Чайка, тобто такі, можливо, посередні команди, але зараз на рівні УПЛ, можливо, футболіст заграє новими красками. Побачимо, яка в нього буде статистика вже Полісся, якщо він буде грати визначну роль в цій команді. Також сьогодні стало відомо, що один із вінгерів Шахтаря перебрався в Колос. Це Топалов, друзі. Топалов Дмитро, який тренувався до цього з Ю-17, тому що він не був потрібен Шахтарю. Зараз офіційно стало відомо, що 25-річний вінгер вирушив в Туреччину разом з Колосом. І зазначається, що боси Колоса та Шахтаря погодили умови оренди гравця. Тобто до кінця сезону безкоштовно він буде просто мати ігрову практику в Колосі. Для Колоса це, звісно, круто, це підсилення. Це футболіст, який їм підійде. Гравець фланговий, який може і захисника зіграти, і атакувального гравця. Шахтарю він, звісно, не потрібен. Зараз на лівому фланзі там є кому грати. Тому я не думаю, що Шахтар від цього щось втратить. Єдине, чи потрібен він буде далі їм, не знаю. Влітку, скоріш за все, Топалов покине Шахтар, але буде мати ігрову практику в Колосі. Ну, це добре, що Шахтар не мучав гравця, в плані того, що Шахтар міг би просто його маринувати в молодіжках, там, да, хай би він тренувався і все. Тому що, ну, він був не потрібен, так само, як футболісти, які не хотіли пролонговувати контракт, особливо в Зорі. Така практика є, якщо гравець не хоче пролонговувати контракт, все, будеш тренуватися, або взагалі не будеш тренуватися з командою, контракт вийде, тоді будеш шукати команду. Тому Шахтар тут поступив, в принципі, благородно. Про інші трансфери офіційні вже можна говорити про те, що Гармаш – гравець Металіста 19-25. Денис Гармаш, да, футболіст з серйозним бекграундом, він є на перегляді в 19-25, як зазначається, але він вже зіграв за 19-25 у контрольному матчі в Іспанії. Скрипник його вже використовував, він потрапив в фотоогляд цього матчу проти Вольсбергера. До речі, 19-25 не дуже там зіграв. До цього Гармаш грав за Осієк, в який перейшов в статусі вільного агента. За цю команду зіграв 4 матчі, і в принципі в нього там нічого не вийшло. В січні цього року сторони просто розірвали контракт, і Гармаш зараз повертається в УПЛ. Для Скрипника це хороше підсилення, досвідчений футболіст, який може закрити кілька позицій. Взагалі питань ніяких немає, 19-25 від цього тільки виграє. Єдине, в якій він формі, треба побачити, але я думаю, що Гармаш повинен змотивуватися і все-таки провести свої там останні сезони в кар'єрі. Ще хотів би я кілька трансферів відмітити, які вже офіційно були підтверджені. Це, наприклад, ось Сергій М'якушко, який покинув Колос, і зараз він переходить в Ворсклу Полтаву. Ми говорили, до речі, там в позаминулому відео про трансфери в УПЛ, що М'якушко – це футболіст дуже креативний, і він подобається його взагалі стиль гри, та як він намагається грати в яскравий футбол, дуже-дуже технічний, швидкий, з хорошим ударом. Футболіст досвідчений, 30 років, прийшов в Ворсклу Полтаву. Хоча ми говорили, що він більше, можливо, підійде команді Чорноморець, але обрав саме Ворсклу. Для Ворскли це посилення, тому що, ну, знову ж таки, опція атакувального футболіста, і подивимося, як Долганський буде його використовувати, але це дуже круте придбання. Минай підсилюється гравцями Кривбаса,
які Вернедубу зараз не потрібні. Устименко там з форвардами проблем немає. Твердохліб прийшов, плюс забиває і Задирака, забиває і Кожушку, там проблем цим нема. Самотюк пішов в Минай. Минаю зараз треба набирати футболістів, тому що багато пішло. І треба забити заявку для того, щоб закінчити сезон. Близнюченко покинув Верес, як ви бачите. Михайличенко перехід. І ось, будь ласка, останній трансфер Денис Ендукве. А так, поки що тиша. Ну і давайте подивимось зараз, скільки у нас коштують наші команди. В кого найдорожчі футболісти. Звісно, тут мало що змінилося. Тут навіть Полісся Житомир ще не можна наздогнати Зорю. Тому, як ви бачите, але вже 13600 команда вартує по вартості загальній всіх футболістів у команді. Шахтар на першому місці 122,5 мільйони. Шахтар повертається на той топ-рівень. І ви подивіться, який розрив між Шахтарем і Динамо. Він і раніше був такий розрив, але і Динамо коштувало 100+. Зараз 54. 54 – це дуже мало для київського Динамо, реально. Дніпро 1,20, 15 Луганська Зоря, 13,600 Полісся, Кривбас 12,25, Рух тут недалеко пішов 12,20, Ворскла 10, тобто Ворскла зараз іде трошки вниз, навіть Рух уже вище. Полос завжди був в серединці, Олександрія тут десь бадається, 19,25 Чорноморець, і ЛНЗ Черкаси, який зараз буде підіймати за рахунок трансферів, за рахунок легіонерів, я думаю, там буде теж серйозна перебудова. Ну і Оболонь, Верес і Минай 3,38, як ви бачите, ну просто розрив дуже великий, навіть між Вересом в два рази команда коштує менше, ніж потрібно. Легіонерів, звісно, найбільше у Шахтарі, їх 12, у Кривбаса 8, у Ворскли 8, у Полісся 7, у Зорі Руха, Олександрії, Чорноморця по 5, в Динамо, Колоса, Металіста 19-25 по 4, у всіх там по 3-2-1, і лише Минай без легіонерів. По трансферам поки що все, є тільки якісь чутки, звісно, про трансфери, особливо там про Динамо, тому що в Динамо взагалі їх немає, там Брагару підписали, і то він, скоріш за все, прийде тільки влітку. Динамо, я вважаю, підсилення дуже потрібно зараз, і от виходить інформація, що Динамо зараз шукає центрального захисника іноземця, не з українським паспортом, і начебто знайшли захисника Краковії, польської, Вірджила Гіца. Він не єдиний представник екстракляси, який потрапив до сфери інтересів Олександра Шовковського. Але Вірджил – це, звісно, не Ван Дейк, але Гіца теж непогано. Але зазначається, що 24-річний поляк все-таки, ну, скоріш за все, не перейде в Динамо, тому що сильно дорого для киян оплатити цього футболіста буде із Краковії, за нього там запросили щось пару мільйонів, і Динамо відразу злякалося. Також з'явилась інфа, що зараз Динамо звернуло увагу на захисника Заглембе Любін, Алекса Лавнічика. Він провів 14 матчів у цьому сезоні за Заглембе, записавши до свого активу 2 голи. Трансфермаркт оцінює цього футболіста в 600 тисяч. Тобто, ну, Динамо зараз шукає футболістів, можна сказати, ну, от там, да, до мільйона, мільйон, два, три максимум. І, звісно, якісних гравців в такому діапазоні дуже складно буде знайти для київського Динамо, центрального захисника. Я не бачу сенсу підписувати якогось легіонера за такі гроші. Я думаю, що за такі гроші можна знайти і українця, ну, за менші гроші навіть, в УПЛ. Ну і остання новина на сьогодні – це відхід можливий захисника Шахтаря. Юхим Конопля може покинуть вже в цей міжсезоння Шахтар, ним цікавиться дуже предметно Трабзонспор. Повідомляється, що вже зробили спробу підписати нашого правозахисника, деталі не повідомляються. Зазначається, що Юхим став наступною опцією для клубу після Дайки Хасіоки з бельгійського Сент-Трюйдена. Трабзонспор після 22 турів іде зараз турнірні таблиці Суперліги на третій сходинці, в принципі це дуже серйозно, відстаючи від Фенербахчі і Галатасарая на 2 сочок. І це теж доволі серйозно. Не знаю, наскільки це предметно, наскільки це реально, і чи потрібно Шахтарю зараз відпускати Юхима Коноплю. Ну, невідомо. Але турки будуть цікавитись, побачимо, що вони запропонують. Тому, друзі, на сьогодні трансферних новин більше немає. Я думаю, що було цікаво. Можна відмітити, звісно, що Лензе, який намагається підписувати якісних легіонерів під ті позиції, які їм дійсно потрібні, Полісся, яка робить хороші трансфери, Шахтар, який намагається, да, ну і інші клуби, в принципі, точно підсилюються. Це теж дуже добре, від цього наш чемпіонат тільки буде рости. Будемо чекати вже наступних якихось трансферів і записувати по ним відео, розбирати тих футболістів, які перейшли в ту чи іншу команду. Тому вам дякую за перегляд, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, зайдіть в Телеграм для того, щоб не пропустити сповіщення про вихід нового відео, про старт прямої трансляції, ну і також новини в Телеграмі
виходять часто, ну і там з вами більше комунікують. Тому всім до нових зустрічей.